через наше село почала йти російська колона. Колона була дуже велика, там було більше 1500 одиниць. Колона була дуже велика. Вона йшла, двигалася на наше село і в напрямку, так якби до Лісосмуги, до село 40 років перемоги село, вони йшли туди, але йшли через наше село. Ми побачили, що летить літак. Літак летів дуже низько. Він летів в сторону, де ця була колона. Він там почав щось стріляти, що він вистрілив, оце так. Бо так звідти, ну, ми там на пагорбі стояли, воно видно було сюди. І він сюди полетів. Та так, якби зробив одне коло, потім він якби заходив на друге коло, і зразу такий взрив, і піднявся стовп диму, так як гриб цілий. Ми здригнулися, не тільки здригнулися, все село. Його підбили, то він міг прямо йти, то він до села дотягнув би. Але він з розворотом уходив аж сюди, в поле йшов, так як, розумієте? Ну, якось так виходить. Аби він попрямо йшов такого, то він від до села дотягнув би, що цього. Міг би дотягнути, звісно. А він так уходив в сторону. Як це місце, що він отут за пам'ятником, то він вже його так підбили, і він крилом дістав. Бо, тому що він, ну, може, хотів катапультуватися, але ж люк верхній оцей, то він отут лежав у цьому, і він ото так асфальт пропорув, і на полі вже він так його підбили, і його почало вже, ну, розкидати самоліт, розвалюватися, ну, далеко десь. Метрів 600-700 аж протягнув аж туди до поля, він вже ближе до села аж сюди. Ми забрали його в машину і тоді в село завезли його. Поліцю пізнати не можна було. Так, і парашут при йому був, парашут відрізали. Мені командир сказав, що твого брата підбили, і ну, все нормально, він каже, десь в людей по хатам бігає, все нормально, ти не переживай. Ну, я якраз як 3 числа як-то чувствував, що от воно щось не то. Його колеги мені просто написали в телеграм, що просто 200 і все. І тоді не мог знайти своє місце, було дуже тяжко. Хотів приїхати зразу 4 числа сюди в село, на жаль, воно було окуповано, і командир сказав, куди ти поїдеш, якщо тут є. Що буде мстити поки в місті Миколаєві. Привезли сюди до будинку культури, ми його положили на стіл. Він з парашутом був. Ми обрізали цей парашут. Нельзя було дивитися на це все і нельзя було це все витримати. Ми всі плакали, голосили. Леся Миколаївна принесла цю одежу, всю, ми його упорядкували. Одягнули, помили. Я наділа йому шапочку його воєнну. Вранці все село прийшло. Не боялися тих взривів, не боялися нічого, прийшло все село. Ми його занесли в церкву, в церкві відправили і похоронили. Дима Мороза тут, поруч із пам'ятником невідомому герою, який загинув при визволенні села у березні
44-го року. І Вадим загинув при визволенні від російських фашистів нашого села теж в березні, тільки 3-го числа 22-го року. Пішов в ліцей з 9 класу військовий, з посильною військово-фізичною підготовкою. Коли приїжджав додому, то одразу було видно, що він на голову вище і мужніше став своїх товаришів, став дисциплінований. Ну, зразу видно, що... Потім він поступив в Харківський національний університет повітряних сил, а я пішов в ліцей по його стопам. І ми з ним мріяли завжди, що він буде літати, а я буду ним управляти. Так воно і вийшло. Він літав, а я ним управляв. Ну, на жаль, дуже мало, тому що почалась повномасштабна війна, і він загинув. Я ним дуже гордився. Він молодець. Я думаю, це не кожен зможе літати, і скільки всього знати, це дуже тяжка професія. Він раз позвонив, каже, я на місці, все добре. Говорю, ти вже літав? Каже, да. Каже, де ти в гості літав до нас в город? І каже, що розбомбив мост, і орки, каже, з цієї сторони вже до вас не підійдуть. Не зайдуть в ваш город. Він мені ніколи не казав. Коли йшов на бойовий виліт, він мені завжди дзвонив і каже, братан, я на місці, все добре. Я кажу, ти що, вже літав? Він каже, да, на це я нічого не буду казати, що я типу, ну, лечу. Бо що він переживав теж, він за мене дуже переживав, я за нього. Що... В різних містах було дуже тяжело і ми друг від друга дуже далеко. І сміялись, і плакали. Я йому писав ще, казав йому, що бережи себе, бо крім тебе. Це нічого нікого немає в мене. І він мені сказав, що братан, не переживай, все буде добре. Ми ще з тобою кальянчика покуримо після перемоги. Бо він любив кальян. І... І якраз на наступний день він загинув. Спасибо людям чужим, які все це захоронили. Спасибо людям, що перехоронили, допомогли нам. Не вірив, до сих пор не віриться, бо це моя дитина. Щоб була пам'ять за дитину, щоб не забули, що є такі хлопці, які загинули і віддали життя за Україну. Більш мені нічого не потрібно.